З 4 по 10 червня у Славутичі тривають дні сталої енергії під гаслом «Енергоефективність – це зменшення споживання енергоресурсів без погіршення комфортності». Під час офіційного відкриття перший заступник міського голови Віктор Шевченко зазначив. Славутич долучився до угоди мерів ще в 2009 році і практично з цього періоду ми виконуємо таке зобов'язання, як проведення тижнів сталої енергії в своєму місці для того, щоб привернути увагу мешканців Славутича до проблематики енергозбереження, показати ті можливості, які кожен з нас може реалізувати і цим завдяки цьому заощаджувати енергію і, звісно, що заощаджувати в кінечному результаті свій сімейний бюджет. Віктор Васильович ознайомив із міською політикою сталого енергетичного розвитку, зосередив свою увагу на більш вдалих проєктах та вкладених інвестиціях. У 2000 році в плані соціально-економічного розвитку міста Славутича до 2020 року було зафіксовано такий напрямок і обраний такий напрямок, як рух по шляху енергозбереження в будівлях, і муніципальних будівлях, і в будівлях також житлового фонду. У 2009 році ми приєднались до угоди мерів. Одним з зобов'язань кожної громади, яка приєдналась, розробити план дій сталого енергетичного розвитку. Такий план був розроблений і затверджений Радою у 2013 році. Він включає в собі сектори, на які може прямо або посередковано впливати міська влада. Це муніципальні будівлі, це житловий фонд, особливо до останнього часу, на сьогодні. Нам потрібно разом із співвласниками будинків шукати ті напрямки, в яких ми можемо об'єднати можливості бюджету і вже зобов'язання по утриманню спільного майна саме співвласників багатоквартирних будинків. І ще одна програма – це програма формування енергетичної і кліматичної свідомості славутичан на період 2016-2020 років. Ця програма була розроблена вже в ході реалізації грантового проєкту, і які її результати також ми з вами побачимо. Представниця департаменту енергоменеджменту Галина Журавська розповіла про велике значення для Славутича підписання угоди мерів. Для міста дуже важливим фактом було те, що в 2009 році міст підписав угоду мерів. Це добровільний договір міст Європи щодо зменшення викидів СО2. Був написаний план дій сталого енергетичного розвитку. И если общее зобов'язання – это до 2000 года скоротить 20% СО2 на 20% збільшити використання альтернативних джерел, вітряки, сонячна енергія. І Європа вважає, що дрова – це теж альтернативні джерела, але Україна може з цим поспорити. Але на самом деле Славутич к этому моменту вже має показатель 33%. Процента скорочення викидів СО2 і на 38% у нас з 2000 года уменьшилось потребление енергоресурсов. Тобто ви представьте себе, практически 40% за эти 18 лет город уменьшил потребление в основном тепла. Все-таки электричество чуть-чуть увеличилось потребление. Раньше у нас были только лампочки, а сейчас уже далеко как не только. Галина Юріївна також звернула увагу на найбільш вдалі проекти з енергозбереження та які технології були використані для цього. Так, після проведення відповідних робіт економія по енергозбереженню у загальноосвітній школі номер 2 становить 49%, а у дитячому садочку номер 1 Калинка – 66,5%. Позитивним показником є заміна вікон, утеплення стін та й не тільки. Все, що зроблено в інших муніципальних спорудах. Під час онлайн-конференції поділився досвідом енергозберігаючих проєктів для ОСББ Остап Стасів.
Представники найпопулярніших банківських установ презентували діючі програми енергоефективності для населення, так звані теплі кредити, де чимала частина коштів по тому мешканцям повертається. І це, безумовно, вигідно. Такі кредити Приватбанк надає для ОСББ. Укрсиббанк співпрацює у цьому напрямку лише з клієнтами. Ощадбанк може надати вигідні кредити як окремим клієнтам, так і в цілому для ОСББ. Але у кожної програми є свої умови, з якими ви можете ознайомитись, завітавши до банку, або звернутися до офіційного сайту за потрібною інформацією. Головне – зрозуміти, що ми – господарі своїх будинків, і тепер нам самим нести відповідальність за його комфорт, енергоефективність та енергоощадливість.